Ранок 2 серпня починається у Дніпропетровську щорічною традицією. Люди у тельняшках та формі десантників покладають квіти до пам'ятника Маргелову. А от потім... 85-ту річницю створення повітряно-десантних військ та 23 роки існування високомобільних десантних військ України цьогоріч відзначають на батьківщині Василя Маргелова у Дніпропетровську. Сюди з'їхалося чимало гостей. Десь, ну, тисячі 3-4 не точно є. Чому? Тому що це і мітинг, ще повинні приїхати до нас сюди на концертну програму. Але найголовніше, приїхали до нас гості. Гості приїхали Союз десантників Білорусі, Союз десантників Латвії, Союз десантників Арменії, Союз десантників Германії. Від показових виступів та традиційного ламання цеглин об різні частини тіла зараз відмовилися, аби не розпаляти пристрасті. Хлопці то й святом цей день тепер не називають. Кажуть, вважаючи ситуацію в державі, то кощунство. Тому для них 2 серпня 2015 року – день зустрічі з бойовими товаришима. Співають під гітару про усе, що було та усе, що є зараз. Сьогодні, ребята, ми виконуємо пісню «Десантура» називається, і виконуємо обов'язково дві пісні, які, я думаю, ні одного мене хвилюють. Що відбувається сьогодні у нас на Востокі. Одна пісня буде називатися «Браток», в цьому слові, як не странно, в середині буква «АТО». От. І ще одна пісня буде «Браття славяні». Пан Сергій приїхав на свято з Краматорська відволяктися від жахів повсякденного життя разом зі старими друзями, згадати загиблих та усе, що лишилося за плечима. За плечами 87-89 рік, учебка, 345-й полк. Воздушно-десантный, потом Афган, 56-я десантно-штурмовая бригада, отдельная рота войсковой разведки. 345 уходит в полк опять, колоннам сделать мост, доставить груз. А після ностальгічних пісень – до чайнів із солдатською кашею. Адже деякі традиції, попри все, вічні. Алевтина Варава, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.